Зараз переходимо до Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вас вітаємо. Вітаємо. І хочемо знову повторити той момент, коли Микола Олещук, генерал-лейтенант, відзначив Олександра, воїна радіотехнічної бригади повітряних сил імені Богдана Хмельницького, як солдата-механіка, який з ДШК збив шахет. Подібні випадки для повітряних сил – це рідкість? Скажіть, будь ласка, чому генерал-лейтенант звернув увагу саме на цей випадок 14 грудня, який стався на Одещині, збитий шахет? Ну, чому на нього лише? Командувач дякує завжди усім захисникам, коли є успішна бойова робота. Дякує щодня, інколи публічно, інколи не публічно. Дякує командувачам усіх повітряних командувань. У нас їх 4. Це Схід, Захід, Центр та Південь. У всіх командуваннях є сили та засоби, які захищають Україну зсередини, тобто захищають від повітряних нападів ворога. Ну, але ж є успішне збиття. Знаєте, для того, хто збиває повітряну ціль, чи це ракета, чи це шахет, піти на місце події і безпосередньо побачити його і сфотографуватися – це велика рідкість, я вам скажу. І коли він отримує от ще й такий надихаючий фактор, що от ось це, ось я збив ось це, а це могло принести таку шкоду, горе, можливо, врятував комусь життя і так далі, то відповідно є такий фотофакт, є боєць Олександр. Його робота зовсім інша, він виконує технічні речі, відповідно, простий от солдат, мобілізований, мабуть, так. Ну і, власне, його внесок у того, що він дійсно заступає регулярно у склад мобільних вогневих груп, працює з ДШК. Це говорить про те, що наші військовослужбовці можуть виконувати різні функції, як ремонтувати техніку, охороняти підрозділи, так і знищувати ворожі шахеди. Сьогодні повітряні сили – це один єдиний колектив, механізм, який працює, ну, разом з усіма силами оборони, звичайно. Мобільні вогневі групи є всюди. Ось цей боєць – це радіотехнічна бригада. Це ті, хто повинні виявляти цілі на локаторах і їх знищувати, так? І, верніше, передавати їх на пункти управління, а далі вже на ЗРВ, на авіацію, і їх знищують. Але всі сьогодні роблять і те, що зробив Олександр, нищать шахеди. Тому командувач повітряних сил, звичайно, відзначає усіх і в особі от Олександра, який відпрацював ніч на 14 грудня. Запусків кінжалів стало більше, як ми бачимо. Це все міксується разом із балістикою. І я зустрічав різні дані щодо підрахунків тієї кількості ракет, які можуть бути на озброєнні у росіян. Тих же балістичних ракет, тих же кінжалів. Що ви можете сказати, пане Юрію? Як багато їх на озброєнні зараз у росіян? І чи стануть часті запуски саме кінжалів, надзвукових ракет «Кінжал» частим явищем? Ну, важко сказати, скільки противник готовий їх витратити. Ви бачите, що кінжали не часто застосовуються. Ми бачили такий пік у травні-червні, коли вони атакували, пам'ятаєте, тоді кінжали, і балістика, і крилаті ракети одночасно летіли. Зараз застосували кінжали. Носіїв для кінжалів у них достатньо. Ну, от самих ракет не так багато. Ми можемо опиратися на кількість відповідно до наших офіційних даних. Наш офіційно подає цю інформацію Головне управління розвідки. Ми, власне, її на неї опираємося і нею оперуємо. Так, ну, вони там розписали там 900 високоточних далекобійних ракет. Є там кілька сотень кожного типу. На жаль, противник продовжує їх виготовляти. Ну, але їх не так багато, як минулого року. Ми вже про це теж з вами неодноразово говорили. Тому застосування за зараз і балістичних ракет «Іскандер-М» чи «С-400», а також кінжалів, не є для нас чимось новим для України. Оце це вже переживали неодноразово. І тому маємо сьогодні ось такі результати. Добре, що збиваються. Ви бачите, що ворог використовує також і, власне, фальш-цілі так звані, які виглядають на радіолокаційних наших системах і на моніторах видаються як реальна ціль. Вже потім з'ясовується, що це була все-таки РЕП-завада. Так? Тобто засобами РЕП встановлюється така електронна ціль. Таким чином,
ми повідомляємо і про ті, і про інші, вже потім з'ясовуємо, що це саме відбувалось. Тому що ризикувати не маємо права, люди повинні розуміти, що загроза реальна в будь-якому разі. Абсолютно вірно. Дякуємо вам за пояснення і коментарі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.